Вітаю усіх, хто приєднався до «Файного ранку». Ви дивитесь черговий випуск новин. У студії працює Марія Котенко. Об 11-й годині окременці вручать премію імені Героя Небесної Сотні імені Олександра Капіноса. Це 15 тисяч гривень за кращий освітньо-культурний проєкт. Захід відбудеться у Кременецькій педагогічній академії імені Тараса Шевченка. Цього року за премію змагаються 12 осіб з різних областей України. Про це повідомила співорганізаторка заходу, рідна сестра Олександра Капіноса Наталія Капінос. За її словами, вперше премію імені Олександра Капіноса вручили у жовтні минулого року. Її здобув Едуард Крудько із села Козубівка Хорольського району Полтавської області. Громадська організація «Родина Героїв Небесної Сотні» заснована у 2015 році. До неї входять члени 100 родин загиблих під час Революції Гідності з усієї України. Олександр Капінос, Герой Небесної Сотні, родом із села Дунаїв, загинув у Києві під час Євромайдану 19 лютого 2014 року. Сьогодні завершується обласна виставка-конкурс «Замість ялинки зимовий букет», яка розпочалася учора. У перший день в обласному центрі дитячої та юнацької творчості свої роботи представили понад 300 дітей. Вони змагались у трьох номінаціях – новорічна композиція, різдвяна казка, галицькі сувеніри та різдвяна атрибутика – дідух, різдвяний дух. Участь у конкурсі беруть переможці відбіркового етапу з Тернополя, 14 районів області та 25 об'єднаних територіальних громад. Бережанський центр дитячої та юнацької творчості на конкурсі представляє три роботи – «Лісова поляна», «Ангел», «Чудові олені». Їх репрезентує вихованка центру Вікторія Кукурудза. Щоб ялинки нарубати, треба штучні купувати, можна гілочку зірвати та гарнесенько прибрати. Вікторії Кукурудзі 12 років. Дівчинка показує композицію «Лісова галявина». Я робила цю композицію з своїми друзями з гуртка «Дивосвіт». Ми гуляли лісом і побачили пеньки, які подумали, що пригодяться кудись, і пригодилися. Зверху ми наклеїли різні речі, які би нагадували галявину лісу. Методистка Бережанського центру дитячої та юнацької творчості Марія Бич розповіла, як діти працювали над конкурсними роботами. Наприклад, коли композиція «Ангел» цей оберіг, то треба довше часу, тому що там йшла техніка плетіння паперова лоза і заготовлялося швидше. Ця композиція «Лісова галявина» теж, звичайно, ще матеріали підбиралися восени, коли діти ходили на екскурсії, запримітили такі пні, які нагадували якісь особи. І це теж шукалося швидше. А вже прикраси йшли буквально десь два тижні тому назад, так як виставка була в нас минулого тижня. Координаторка конкурсу Надія Сворінь розповіла про критерії оцінювання робіт. Що стосується першої номінації, новорічна композиція, то обов'язково має бути 70% природнього матеріалу і лише 30% аксесуарів. Що стосується, наприклад, галицького сувеніру і різдвяної атрибутики, там обов'язково має бути витримана функція ігрова, а також ужиткове значення цей виріб має мати. І третє – це дідух, різдвяний дух, це відродження традицій та звичаї українського народу. Директор обласного центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді Іван Герц розповів, з якою метою проводять виставку-конкурс «Замість ялинки – зимовий букет». Перш за все, це, я говорю, така природоохоронна акція, в першу чергу, для того, щоб зберегти зелену ялинку. Це перша, такий напрямок. Другий напрямок – це ознайомлення дітей із тими звичаями, традиціями українського народу, який вже на даний час у великій кількості навіть забувається. Переможці обласного етапу візьмуть участь у всеукраїнському конкурсі, який відбуватиметься в Києві з 22 грудня до 10 січня. Анжела Шова, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Учасників обласного етапу конкурсу роботи учасників представлять в Українському домі «Перемога». Захід проводять понад 25 років, повідомила Надія Сворінь. І на завершення випуску про погоду. Сьогодні до кінця доби на Тернопільщині буде без опадів. Вітер південний від 7 до 12 метрів за секунду. Температура повітря від 11 до 13 градусів тепла, повідомила синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. Це всі новини випуску. Наступний дивіться о 8:30.